17 травня українці та прихильники України в усьому світі готуються відзначати День вишиванки. Це свято присвячене українській національній культурі і традиціям. Попри свій відносно молодий вік, вже набуло широкої популярності та стало традиційним. Святкові акції, присвячені українській вишитій сорочці, проводяться не лише в Україні, але й далеко за її межами – у країнах Європи, Канаді, Сполучених Штатах Америки, Австралії. День вишиванки було започатковано студентами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича у 2006 році. Спершу вишиванки одягнули лише кілька десятків студентів та викладачів. Протягом наступних років масштаби святкування в Україні лише зросли. З початком бойових дій на сході України вишиванки регулярно дарують українським захисникам. На сьогодні географія свята охоплює понад 50 країн. Однією з найяскравіших традицій свята стали паради вишиванок, які з 2008 року проводяться майже в усіх великих українських містах. Минулого року з нагоди Дня вишиванки в Україні було проведено низку масштабних заходів, флешмобів, парадів, фотосесій. Тож запрошуємо усіх уманчан долучитися до свята, вдягнувши вишиванку на роботу або навчання.